телеканалі «Твій Плюс» тінейджерські новини. І з вами я, Софія. А ви знаєте, що таке Прибалтика? Сьогодні ми разом вирушаємо в Талін, столицю, найбільше місто та головний порт Естонії. Талін розташований на березі Фінської затоки на півночі Естонії. Великий пасажирський та вантажний морський порт. Місто було засноване у 11 столітті. Клімат морський, частими відлигами взимку. Талін є головним культурним осередком країни. Тут працюють головні естонські театри, музеї, численні кінотеатри, бібліотеки, клуби, інші заклади культури та дозвілля. Це невелике та затишне місто пахне сіллю та морським бризом. Тут віє свіжий вітер та чути приручених чайок. Кожен, хто хоч раз побував тут, скажу вам, що це незвичайне місто. Адже небагато у світі знайдеться місць, які можна було б назвати містом-столицею, містом-музеєм і містом-курортом. Отже, починаємо нашу подорож по Таліну. Що подивитись у Таліні? Перш за все, старе місто. Знайомство зі столицею Естонії радять починати саме звідси. Вузькі вулички, ворота, численні старовинні вежі, фортечні мури, готичні будинки, собори, старі ринки. Центр Таліна є одним із найкраще збережених у Європі. У старому місті знаходиться Ратушна площа. У її центрі є точка, з якої видно усі 5 головних веж міста. Узимку тут організовують великий різдвяний ярмарок. Найбільш відома будівля – міська ратуша, на вершечку якої є символ міста – флюгер «Старий Томас». Верхня частина старого міста має назву Вишгород. Тут у середньовіччі жили багачі і місцева знать, тому будинки більш помпезні. Синій, чорний та білий кольори прапора можна побачити на вершині 45-метрової герман-вежі, як символ незалежності Естонії. Сьогодні в цьому місці знаходиться будинок парламенту Естонії. Талін – батьківщина Skype і перше місто в Європі, яке зробило громадський транспорт безкоштовним для своїх жителів. Саме тут уперше в світі поставили різдвяну ялинку. Це було у 1441 році. Талінці бережуть спадщину давнини і активно розвивають нові технології. У верхньому місті розташований собор Олександра Невського. Він був побудований наприкінці 19 століття за ініціативи православного населення та на добровільні пожертви. Музей гідрогавані Ленусадам можна назвати одним із найцікавіших музеїв Європи. Там є унікально розроблені гідроангари, що були побудовані як частина морської фортеці Петра Великого. Серія мостів з'єднує експозиції музею, які включають гідролітаки та криголами, пропонуючи дослідити поверхню океану або поринути в підводний світ. Естонське рукоділля настільки унікальне, що в'язання і макраме є візитною карткою країни. Існує думка, що візерунки придумані для моряків, які, заблукавши в морі, могли по одягу розпізнавати місцевість. Телевізійна вежа – колосальна структура завишки 314 метрів, є найвищою в Естонії.
Сьогодні на верхньому поверсі вежі розміщена інтерактивна експозиція. Розумні роботи-гриби розказують історію країни. Показують тематичні 3D-фільми, відкривають панораму міста. Особливо екстремальні відвідувачі можуть перейтись по краєчку вежі. Огорожі фактично немає, людину прищіпають до страхувального тросу. Національною естонською квіткою вважається волошка, національним птахом є ластівка, а каменем – вапняк. Чудовим варіантом для прогулянки за межами життя та діяльності міста є національний парк Таліна – Лахема. Він має кілька маршрутів, тому туристи можуть прогулятися самі або з гідом. Взагалі, Естонія з її островами – це справжній світ мрій для любителів природи. Надзвичайно цікавий інтерактивний музей – музей окупації, де можна побачити повну історію становлення естонського суспільства протягом трьох періодів – з 1940 до 1991 років. Провулок Святої Катерини – це маленький, дуже атмосферний та привабливий провулок, який повністю відтворює дух старого середньовічного міста. Тут майстрині створюють та продають вітражі, кераміку, ювелірні вироби, ковдри, вироби зі шкіри та головні убори. Сезон білих ночей у Таліні триває із середини червня до початку липня. Тут є морський музей, зоопарк, музей лицарських орденів та багато інших цікавих місць. Вражає оригінальність естонської мови. У ній багато слів починається з букви «и». Продовжимо мандрувати у наступних програмах. До нових зустрічей!